У Швеції врятували рідкісного білого лося. Тварину помітили у лісі поблизу міста Вермланд кілька місяців тому. Подивитися на цікавинку з'їжджалися з усієї країни. Утім, місцеві були не в захваті. Люди скаржилися до поліції, що бояться виходити на двір, бо там бродить лось. А одна жінка, зустрівши його, навіть впала від переляку і травмувалася. У поліції вирішили застрелити тварину. Цьому завадили захисники природи. Створили онлайн-петицію, яку вже за перші 5 годин підписали більше 20 тисяч людей.